Успішний контрнаступ українського війська на Київщині. Знищено опорний пункт ворога, близько 40 окупантів та звільнено Лук'янівку, що на схід від Києва. Захоплено гусеничну машину МТЛБ, танк Т-72БЗ та БМП. Щонайменше було знищено танк російської модифікації та БМП. Операція виконана повністю з абсолютним успіхом. Ми вибили звідси ворога. За даними, які нам передав полонений, тут було близько 200 росіян. Вони, частина тут і залишилися лежати в землі, частина втекла. 3 танки і 9 БМП знищені. Одна МТЛБ, на яка я стою, вона вже наша. Інший танк ми намагаємося зараз завести. Українське військо зосереджене на недопущенні прориву ворога, повідомляють у Генеральному штабі. Триває оборонна операція на східному, південно-східному та північно-східному напрямках. Українське військо стійко тримає удар на Донецькому, Слобожанському та частині Таврійського напрямків. Ворог зазнає втрат.